пересказати, вистави не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. А оті тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Приймай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вгладь мене і дай мені руку своїми руками, моїми руками лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати.